282 тисячі медичних декларацій підписали у Кіровоградській області. Кампанія «Обери лікаря для родини» розпочалася 1 квітня і триватиме безстроково, повідомив директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олег Рибальченко. У ході впровадження медичної реформи в Україні обирають терапевтів, педіатрів та сімейних лікарів. Із вибором лікаря визначилося майже 30% жителів області. Найбільша кількість підписаних декларацій в Новоукраїнському районі та Кропивницькому, менш у Бобринецькому та Устинівському районі. Медичні заклади поступово переходитимуть на нову модель фінансування. Лікарні реорганізують у комунальні підприємства, що отримуватимуть гроші за кожного пацієнта. Наразі в області реорганізовано 10 лікарень. Відповідно до поточного фінансування, зараз лікувальні заклади за закріплення населення, людей, які фактично мешкають на території обслуговування, отримують по 240 гривень на рік такого солідарного внеску від держави на утримання закладу. Якщо заклад переходить на прямі відносини з Національною службою здоров'я, вони отримують більшу суму. Це в середньому суму складає 570 гривень, тобто це вдвічі більше, ніж та сума, що була раніше. І це мотивує медичних працівників працювати за новим механізмом, обирати собі лікаря, приділяти більшу увагу пацієнтам і, відповідно, створювати якісніші умови для самих пацієнтів.